чи самотність Джордано. Ми залишили це серед секретів нашої презентації, і ви можете зберегти це в великій таємниці. Could you start with a less embarrassing question, maybe? Otherwise, I can step out. Чи можна почати з питань, які не так його присоромлюють, інакше Паоло просто втече за них? Але нас немає відступу за кулісами, аж ніяк. No escape. Це така невеличка пастка, яка називається Львів і Форум Видавців. Але якщо без жартів, це справді дуже цікавий і дуже якісний твір. І він присутнює, власне, по-перше, дуже високу якість літератури і дуже важливу тему. Ви, напевно, всі знаєте, що коли цей текст вийшов у 2008 році, він здурив просто усю Італію. І це був справді якийсь певний вибух. Уявіть собі, що продано було більше 1 мільйона накладу цієї книги. За рік. Це важко собі уявити, наприклад, на просторах українського книговидання, бо це справді якась абсолютно нереальна цифра. Я намагаюся уявити, що це означало для молодого автора у 25 років стати абсолютною зіркою. Поділіться, будь ласка, вашим враженням від цього вибухового ефекту. Що змінило це у вашому житті? Як ви себе відчули у ролі письменника, якого знає вся Італія абсолютно, і ваше обличчя стало надзвичайно відомим? Hello. Thanks for being here, so many. Honestly, I'm really surprised. Дякую, що ви тут є, що вас так багато, бо чесно кажучи, я дуже здивований. I'm very pleased. І дуже мені страшенно приємно. Let me say thank you really from my heart to the Old Lion, everybody at the Old Lion, because they were very welcoming and very patient, and they made every possible effort to bring me here. Отже, на початку хочеться від усього серця подякувати всій команді з Видавництва Старого Лева, тому що вони зробили справді все, абсолютно все, щоб я сюди приїхала і почувався тут комфортно. But especially to Andrei, because we just met, we only exchanged a couple of emails in the last months, but there is the relationship that an author builds with the translators in the years is a very special one. Отже, але особливо спасибі мені хочеться сказати, звичайно, Андрію, тому що за його працю, хоч під час роботи ми обмінялися всього кількома імейлами, проте зв'язок, який встановлюється між автором і перекладачем, триває справді довго, і це дуже важливий зв'язок. And when we said hello, he told me that he feels like he knows me from a very long time. І коли ми щойно привіталися, то Андрій, власне, сказав, що знає Паоло, відчуває так, ніби знає Паоло дуже довго. And it's true, and I know that he knows things about me which are very intimate, because translators really enter some subtleties of the text that nobody else has access to. І Паоло точно знає, що це справді так, адже перекладач настільки вживається в текст, поринає в такі його глибини, що дізнається про автора все можливе і неможливе. So I hope it will be for many years and many other books. Тож, Паоло, сподівається, що цей зв'язок потриває ще багато років і багато нових книжок. Going back to the question, Повертаючись до питання, яке поставила I Мар'яна, never really learned how to deal with the exterior part of this job, and especially in the first couple of years, it was it had a very strong impact on me.
Чесно кажучи, я досі не навчився давати собі раду з зовнішньою частиною своєї роботи, і особливо в перші роки це мало на мене величезний вплив. I was working as a physicist at that time, and I used to spend most of my days on my own, working alone and meeting only the people who were my close friends and families. And I really was not the person to appear on the outside and talking in a situation like this. Not even now, probably. Отже, на той час Паоло працював, власне, фізиком, і більшість часу всі дні проводив на самоті своєю роботою, або з найближчими своїми колегами, найближчими друзями, членами родини. І так для нього стала несподіванкою оця така зовнішня сторона слави, і він досі, насправді, як каже, що досі собі не навчився з нею давати раду. От просто, що треба вийти до публіки і щось говорити. So what happened was that everything I had to do in those first years was for me like an exam at university. So it was like 2 years where I did 1 exam per day, and I really came out of it half dead. І тому перші 2 роки після виходу «Самотності, простих, чисел» перетворилося на таке собі університетське навчання, коли щодня Паоло здавалося, що він здає іспит. І щодня, кожен божий день він здавав по такому іспиту, і після них виходив напівмертвим насправді. Today I kind of regret that I wasn't able to enjoy really most of those things, because I was always very scared and stressed, and I was afraid that somebody would find out that it was all fake. І зараз йому трошки прикро, що ті роки, що він не встиг насолодитися славою тих перших років, а натомість почувався дуже стресовано і напружено, і весь час сподівався, що хтось виявить, що все це підробка, фальшивка. And then I decided that, or realized that what really matters, the only thing that matters is the books that a writer writes. And so I started to be a little more relaxed, because these things are maybe nice for the audience, very nice for a writer, because he gets to see the faces of the invisible audience, but it's something what really counts is the book and the path that you're doing one book after the other, and that again I can do it in my room alone as it used to be before. А потім Паоло вирішив для себе, що все ж таки письменницька праця – це писати книгу. Тобто, звичайно, ця зовнішня сторона дуже потрібна для читачів, побачити живого автора, поспілкуватися з ним. І письменнику потрібно побачити живі очі тих людей, для кого він пише. Але насправді те, що дійсно важить, це книжка, це ця письменницький шлях від книжки до книжки, який можна здійснювати цілком свої приватності, своєї кімнати, свого кабінету. You know, I may have never come to Lviv without a chance like that, or to many other places that I've been to. So I'm really grateful to that first book for everything that happened in the real world, actually, because that's something that also feeds the writing in a very unexpected way. Але якби не ця книжка, якій Паоло дуже вдячний, то він би не зміг, напевне, приїхати до Львова і не зміг би відвідати більшість тих чарівних місць, в яких він побував, власне, тому що цей зовнішній бік, це подорожі і все інше, воно підбудовує письменника, і без цієї першої книжки цього не було. Так справді, шлях письменника, шлях писання є досить самотнім. Ми часто шукаємо цю територію самотності, таку закриту, куди не може проникнути хтось із чужих, хто може якимось чином зруйнувати цю дуже крихку світобудову з письменника. Шлях фізика, мені здається, теж це досить такий шлях самітника, шлях людини, котра йде до людей із своєю книгою і презентує її, це щось зовсім абсолютно інакше. Це настільки різні виміри
і що мені здається, що складно перебувати в них водночас. І мені дуже цікаво, як вам вдається це поєднувати, де для вас оце якась така золота середина поєднання цих дуже різних іпостасей, дуже різних площин. Well, I'm not combining them anymore because I left physics a few years ago and just devoted myself to books. Паоло не поєднує цих двох речей уже кілька років, бо він перестав займатися кілька років фізикою і присвятив себе тільки писанню. And I'm very happy. І дуже щасливий. Because if writing is lonely, physics was even more lonely. Тому що якщо письменницька праця вимагає самотності, то праця фізика вимагає ще більшої самотності. Because most of the time I was in particle physics, and so most of the time most of your day you deal with particles, which are not really make such a good company. Even if at some point you start to think of them as sort of weird creatures, but it's just in your mind. Отже, Паоло мав до справи з власне фізикою елементарних частинок, і навіть якщо це правда дуже самотня робота, навіть якщо починати вважати ці елементарні частинки як щось, якісь живі істотки, то все рівно це процес, який відбувається тільки в голові, це насправді далеко не так. And I don't want to offend the scientists that are among the crowd, but if there are some, they probably know, especially physicists and mathematicians, that it's a very weird world, and it's partly made for very weird people. And I was really afraid of what I